Еле-еле, не спеши. Слабкі напір та постійні перебої з водою. З такою проблемою мешканці села Новоолександрівка живуть вже більше 5 років, розповідає місцевий житель пан Іван. За день, каже чоловік, у нього набігає максимум відро води. Тож доводиться їздити до Запоріжжя, аби прати речі та поповнювати запаси води. Город поливає з криниці, каже, нещодавно замінив труби, але напір не покращився. Я тільки поставив тут, от, все нове. И там труба идет, и она не идет. Или ее менять надо, или чистить, я не знаю. А це подвір'я Любові Самокіш. Жінка розповідає, поганий напір води тільки ввечері. Протягом дня на хатні справи напруги вистачає. Нам вистачає, бо це ж перший етаж, ну, вважається, на землі, а от там, де двохэтажка, там, звісно, напора немає. Перебої з водою у жителів Новоолександрівки щоліта, каже голова сільради Олександр Корнієнко. Пояснює, причина в застарілих мережах, які з'єднують село з обласним центром. Саме тому не вистачає напруги для безперебійного водопостачання. На тому тижні у нас тиждень не було води, у зв'язку з тим, що був дуже великий порив, аварійна ділянка. На протязі 3-4 днів виконувались роботи з боку КП «Болотоканал». У зв'язку з тим, що води не було, тобто мул, іл, або як воно там, залишки, які там були ще, при подачі води надходить вода дуже неякісна. Тобто вона повинна промитись. Тобто година-дві, в принципі, промиватися системи. Вирішити проблему може будівництво нового водогону, каже Олександр Корнієнко. Поки ж у сільраді ухвалили проєкт «Вода-24/7», за яким влітку будуть замінювати застарілі мережі на вулиці Степна. Це понад 1000 погонних метрів водогону, розповів директор комунального підприємства «Новоолександрівський сількомунгосп» Геннадій Хохлов. Ці роботи, які будуть проведені, це унеможливлює, скажімо так, несанкціонований добір води зі сторони споживачів, а також зменшиться втрати води на мережах водопостачання. Будуть менше втрати, буде вищий тиск. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.